Цей пост – пост великої подяки. Я хочу сьогодні присвятити тим людям, які в цей надзвичайно важкий час для нашої країни і для нашої нації знайшли в собі сміливість, мужність, бажання і можливості допомагати на волонтерському фронті. Кожному волонтеру я хочу сьогодні подякувати особисто. Багато моїх друзів сьогодні працюють як волонтери, рятують людей, допомагають їжею, продуктами, всім, чим можуть, допомагають. Спасибі вам за вашу відданість. Перемога обов'язково буде за нами. Слава нашій нації, слава нашій країні, слава нашим людям.